Авдіївка по 60 авіаційних бомб скидає ворог у день і вночі. Ворожі обстріли тривають з артилерії та РСЗВ, повідомляють у 3-й штурмовій бригаді. А ще окупанти кидають фосфорні снаряди, від яких спалахують цистерни з мазутом. Отруйний смог шириться всією територією заводу. У 3-й штурмовій опублікували відео з Авдіївського коксохімічного заводу. Підрозділи продовжують гідно протистояти супротивнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. У Генштабі зранку повідомили, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкиного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Ухвалено рішення щодо планового підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Напередодні ввечері командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», командувач Олександр Тарнавський, заявив, що ситуація в Авдіївці, цитата, складна, але контрольована. Відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження. Підготовлені нові позиції і продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв. Речник Ради національної безпеки Білого Дому напередодні допустив, що найближчим часом Авдіївка може опинитися в руках росіян. Авдіївка ризикує потрапити під контроль Росії. Значною мірою це відбувається тому, що в українських військових закінчилися артилерійські боєприпаси. І оскільки Конгрес ще не ухвалив додатковий законопроєкт, ми не змогли забезпечити Україну артилерійськими снарядами. Хоча вони їм відчайдушно потрібні. Зараз російські війська досягають українських окопів. Вони фактично в Авдіївці і починають руйнувати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу надзвичайна. І це лягає на плечі українських солдат. І вже зранку п'ятниці в 3-й штурмовій повідомили, на одній з ділянок в Авдіївці бійці 3-ї окремої штурмової у повному оточенні. Вони намагаються прорвати кільце. Про це заявив заступник командира бригади Родіон Кудряшов у коментарі Радіо Свобода. За його словами, окупанти захопили укріпрайон «Зеніт», а українським військовим доводиться відходити на вигідніші рубежі. Щодо маневрів, є певні етапи цих дій. Перше, це нам приходиться відходити з позиції, тому що їх просто рівняють землею, тобто позиція зруйнована. Є в деяких відрізках ситуація критична, є напружена. В деяких випадках в нас є 180 градусів, в деяких випадках є навіть 360 градусів. Наприклад, ВОП «Чероп», який ми займаємо, він повністю на 360 градусів оточений противником. Але є змога це кільце, скажімо так, внутрішнє розкрити. 3-я окрема штурмова бригада вирушила на підсилення до Авдіївки 12 днів тому. Раніше речник бригади заявив, співвідношення українських та російських сил в Авдіївці 1:7. Ганна Рибалка, 5-й канал. І поки на сході України палає Авдіївка, Палата представників США пішла на канікули, так і не затвердивши військовий пакет допомоги Києву. Це рішення ухвалив спікер Майк Джонсон. Канікули триватимуть до 28 лютого. Заступник речника Білого Дому Ендрю Бейтс зазначив, що Джонсон скоротив робочий час замість того, щоб покласти край шкоді, яку він завдає нашій національній безпеці. Це була цитата. Адже Байден написав, що нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. У вівторок, нагадаю, Сенат віддав 70 голосів за двопартійний документ про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню на загальну суму 95 мільярдів доларів. Далі він має бути схвалений Палатою представників і підписаний президентом. Мюнхенська конференція з безпеки стартує в Німеччині. Лідери прибувають на форум. Трансляцію з Мюнхену ви можете бачити наживо. Президент України Володимир Зеленський теж уже в Німеччині. Його виступ запланований на другий день, тобто на завтра, на 17 лютого. Цьогоріч заявлена рекордна кількість учасників – 50 лідерів держав і урядів, а також близько 60 глав МЗС і понад 25 міністрів оборони.
Зокрема, на засіданні буде присутній генеральний секретар ООН, президент Ізраїлю. Американську делегацію очолює віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс і держсекретар Ентоні Блінкен. Головна тема заходу – це допомога Україні у війні проти російських загарбників, а також регіональні конфлікти. Загалом конференція триватиме 3 дні – із 16 до 18 лютого. Росіяни обстріляли Краматорський район на Донеччині. Одна людина загинула, двоє поранені. Авдіївка потерпала від масованих артобстрілів і авіабомбових ударів. У Курахівській громаді московити атакували за півдесятка осель і стільки ж помешкань пошкодили в Бахмутському районі. Зранку росіяни вдарили по корабельному району Херсона. Вогнеборці гасили пожежу у приватному будинку. За даними надзвичайників, житловий квартал міста атакували і вночі. В одному з районів теж була пожежа. Через пошкодження тролейбуси не вийшли на маршрути, повідомив очільник військової адміністрації міста. Далі Харківщина. Там троє цивільних загинули напередодні і ще двоє постраждали. За даними військової адміністрації, росіяни атакували зо півтора десятка населених пунктів. З авіації вдарили, зокрема, по Іванівці і Охрімівці. На Куп'янщині обстріляли приватний будинок і понівечили оселю в Липцях. Крім того, московити скинули керовані авіабомби на автівку з людьми в селі Чорне. Зайнявся будинок там. У Вовчанську вогонь окупантів пошкодив оселю. Ще трохи і півмільйона. Понад 400 тисяч окупантів уже ліквідували Сили оборони України. Від початку повномасштабного вторгнення мається на увазі. Цифра вражаюча, кажуть аналітики. Наші військові знищують супротивника усюди і усім – на півдні, сході, танками, артилерією, автоматами, авіацією. Як на такі шалені втрати своїх реагують на Росії, дізнавалася Марта Шикула. Коротше, кар'єр запустили. Хай з кар'єру, з одної сторони пулемети, з другої сторони коптер нахуй завіз і два міномети роз'їбушували нас. І як долбаби по цьому кар'єру нахуй мотаємося, проводник з'їбався, ніхто не знає, куди йти. Це розмова окупанта з товаришем, яку перехопили українські розвідники. Російський військовий замальовує один з днів на фронті. Але приблизно так виглядають і закінчується більшість їхніх так званих спецоперацій. Скаржаться солдати армії переможців у лапках не тільки друзям, а й мамам і дружинам. То їм страшно, то чогось бракує. Хтось отримує на горіхи і втікає, а хто не встиг, назавжди залишається в Україні, точніше в українській землі. За 2 роки повномасштабного вторгнення наші військові ліквідували 400 тисяч окупантів. Цифра дійсно велика, майже 400 тисяч, і це пояснюється тим, що ворог не цінує свої життя, він не цінує людський ресурс, він просто кидає людей на м'ясо, і можна це побачити туж на тій же Авдіївці, коли, незважаючи на якісь перешкоди, вони не планують, вони просто лізуть вперед, їх гонять в шию, і їхня задача там взяти, особливо вони там підкріплюються якимись датами, святами, подіями, тобто байдуже на все, вмри, але візьми. І тому така ситуація. Аналітики кажуть, цифра вражає, і це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. Ба більше, кількість вбитих окупантів перевищила загальну кількість солдатів у 19 арміях НАТО. Більші втрати навзаємні були тільки під час Ірано-Іракської війни 1980-1988 року. Майже 8 років вона кипіла. З обох сторін сукупно втратили десь до мільйона особового. У Путіна дуже високі персональні ставки. Він не може програти цю війну. Він дав чітко зрозуміти, що він готовий йти до кінця. До кінця. А якщо так, то скільки росіян треба буде в Україні вбити, скільки уб'ють. І вони будуть помирати за Путіна, за родину, за величі і ще чорт зна за що. У них такий свій власний світ, такі власні цінності, такий світогляд, і ми його скасувати не можемо. І все ж таки зачеплю тему загально їхнього потенціалу мобілізації. Від 1,5 мільйона до 3 мільйонів вони офіційно декларують. У 2023-му росіяни почали більше втрачати своїх на полі бою. Тенденція залишається незмінною. Усе через те, що Росія веде активні наступальні дії, не цінуючи своїх людей. Багато країн такої глобальної демократії сповідують перш за все людську цінність. А автократичні режими на кшталт
терористичного путінського режиму і цієї всієї вісі зла, куди входить Росія, для них людина – це гарматне м'ясо. Розраховувати на те, що російська влада і значна частина російського суспільства якимось чином занепокоєна з цього приводу, нам не доводиться. Аналітики кажуть, колосальні втрати на полі бою ніяк не хвилюють російське населення, бо вони продовжують вірити кремлівським наративам, підтримувати війну та Путіна. А почему? Не знаю, просто добре. Пора уже заканчивать с этим беспределом. Я доверяю нашему президенту и считаю, что какая ситуация сейчас есть, значит, так и должно быть. Недостатньо для того, щоб достукатися до московитів, до тих людей, які там живуть, щоб вони почали задумуватися, що вони помирають, що їх просто знищують і треба виступати якось проти війни. Вони продовжують це підтримувати, погоджувати. І очевидно, що знову Путін виграє вибори весною, тобто вони підтвердять його і легітимізують цю всю війну, ці всі вбивства, знищення. Тому виявляється, поки мало, поки не дійшло. Будемо знищувати ще. Що і роблять наші армійці. Нині сили оборони активно працюють, щоб знищеної Московити стало в рази більше. Разом із ними ліквідовують і техніку РФ вздовж усієї лінії фронту. Марта Шикула, 5 канал.